Миколаєві розпочалися суботники. Громадські активісти та працівники ринку, що на вулиці Космонавтів, збирали та вивозили сміття. Пані Лариса прийшла на суботник, щоб очистити забруднену територію від сміття. Говорить, що на захід зібралися 11 її колег, які працюють неподалік від звалища, яке не прибирали років 7. Збираємо територію, яка прилягала, брали тут в оренду, поспособствуємо, поможемо. Нам тут допомагають, звісно, весь колектив зібрався, хто міг. Вот, понимаете, тут надо сплотить коллектив, чтобы помогла правовая организация вот, нам дать статус этого рынка. Ініціативу в прибиранні звалища проявила громадська організація «Альянс демократично-правового руху». Долучилися до суботника Ленінська адміністрація та комунальне підприємство «Дорога». Уже движется весна, уже потепление, и местные власти объявляли про субботники, поэтому мы не могли остаться в стороне. Мы тоже приняли решение о том, что необходимо проводить субботники. И территориально мы находимся в Ленинском районе, поэтому с Ленинского района мы и начали. Активісти розповіли, що такий суботник організовують вперше і запевняють, що швидко наведуть лад на цій території. Анна Борейко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.